Мелітопольському районному центру зайнятості виповнилося 25 років з дня заснування. Днями з цією знаменною датою та Днем соціального працівника України колектив установи привітали районні керівники. В этот праздник я хочу вам пожелать крепкого здоровья, хочу вам пожелать профессиональных успехов, дальнейших успехов на благо нашего Мелітопольського району, на благо жителей нашего Мелітопольського району. Я хочу вам пожелать первого добра здоровья, профессиональных, творческих успехов, ну и не только. Этого, значит, личного счастья, добра и всего наилучшего. Районні очільники наголосили, що спеціалісти центру зайнятості виконують вкрай важливі обов'язки, допомагають безробітним освоїти нові професії або знайти роботу за фахом. З нагоди свята та за багаторічну працю директор районного центру зайнятості Олександр Темних був нагороджений почесною грамотою Мелітопольської райдержадміністрації.